Надійний чоловік, найкращий тато. Завжди позитивний, готовий допомогти. Він мав відкриту душу та велике серце. Саме таким згадує Тетяна Назарова свого коханого чоловіка Віктора. І досі не може повірити, що його вже немає в живих. Пішов воювати за своїх дітей, за свою державу, за мене, щоб ми жили мирно, без війни, у вільній країні, щоб діти зростали. Не плачу. Віктор пішов служити зв'язківцем ще у квітні 2022 року. У віці 32 років 7 липня 2024 року під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку обірвалося його життя. Він боровся за незалежність України, доки билося його серце. За відвагу посмертно нагороджений відзнакою. У цьому залі ректорату УЖНУ зібралися близькі та рідні військових 33-ї окремої механізованої бригади, які, на жаль, віддали своє життя за мир в Україні. Під час зустрічі представники бригади нагородили рідних полеглих героїв відзнаками командира військової частини з нагоди Дня пам'яті загиблих захисників України. 33-я бригада створена на території Ужгородщини. Її воїни захищали Україну на різних напрямках фронту. І починаючи з контрнаступальних дій, які проводилися в районі Запорізької області, бригада виконувала завдання до січня місяця 24-го року. Відповідно, перекинули вже бригаду на напрямок Донецький, Східний. Не скажу, що він для нас був важкий чи, можливо, трошки легший, але на східному напрямку ми до сих пір вміло, героїчно отримуємо східну ділянку оборони фронту. Разом з духовнослужителями присутні помолилися за душі загиблих у Великій війні. Вшанували героїв нашого часу хвилиною мовчання. Військових є символом мужності, сили волі та готовності стояти за свою країну, кажуть представники влади. Обов'язок всіх громадян держави – пам'ятати, якою ціною Україна виборює свою свободу та суверенність. Ми маємо зацінити ці маленькі городи. Це тільки пам'ять, визнання того, що робили наші герої. Дивлячись в очі смерті, вони відступили, вони боролися до кінця, захищаючи нас, захищаючи нашу державу, захищаючи своїх дітей, майбутнє покоління. Слава нашим героям, слава Україні! Дякую! Немає тих слів, розради, втіхи, які б ми сьогодні вам могли сказати. Але ми дякуємо вам за те, що ваші рідні зробили все можливе, щоб наша держава сьогодні була, існувала і продовжувала працювати. Церемонія вшанування пам'яті загиблих героїв стала ще одним нагадуванням про високу ціну, яку Україна платить за свою свободу та незалежність. Герої не вмирають, пам'ять про їх подвиг житиме вічно.